Поїхали в Остре. Ви таку гарну погоду замовили сьогодні. Не душно і не зимно. Як називаєш? Так, вас тут, в нашому храмі, на цьому відпустовому місці. Напевно, для нас тут, в Куховині зібраних, ми десь почитаємо Богородицю як Матір Божу, вибрану, яка є прямою дорогою до Бога. Ми хочемо побажати, щоб у вашому житті також та Богородиця була тою дорогою, яка вас провадить, яка вас повчає, яка вас охороняє і благословляє. Щиро вітаємо вас. Зараз передаємо нашим маленьким дітям, які будуть мати деяке слів привітання. Господи, Господи, Господи,
православних християн, нехай поміне Господь Бог царстві своїм, завжди нині.